Матвія Панько Страна. Здравствуй, друже! Познайомся, це моя жена. Дуже радий, вигукнув Матвій. Смокнув жінку праворучку, ще й вклонився їй, та й шепнув Панькові в вухо. Щось не доберу, як ти міг взяти жінку, отаку стару? Вона ж старша літ на 20. Ні, на 25. Зате ж грошові у неї свині не їдять. А Матвій ще шепче. Бісу ж та грошва, як вона ж сліпа на око, та іще й крива.